Привіт, я з України, мені 11 років, мене звуть Семен. Привіт, мене звати Настя. Мене Даня. Ми з Харкова. Мене звати Саша, я з Малинівки. Мене звати Ярина, я з Коломиї. Ми приїхали з Коломиї Івано-Франківської області. Мене звати Ельвіра, я з города Харків. Мене звати Роксолана, мені 15, і я з Коломиї. Hétfőn 46 olyan ukrán gyermeket fogadott a Rákóczi tábor, akiknek szülei a háborúban teljesítenek szolgálatot, vagy annak áldozataivá váltak. A gyerekek a Kárpátaljai Megyei Tanács és a Megyei Katonai Adminisztráció segítségével érkezhettek táborozni. Надзвичайна поїздка, просто надзвичайна. Надзвичайна і легка дорога, надзвичайно теплий прийом, надзвичайно гарні люди. Ми відчули так, як ми знаходимося вдома. Ми відчули цей відстані, яку ми проїхали. Сьогодні був дуже захоплюючий день. Ми виготовляли ручної роботи мило, також стріляли з луків і вирізбляли вироби на дереві. Поїхали сьогодні в замок. Сьогодні ми побували в замку Угорщини. Там мені дуже сподобалось, ми дивилися на всякі знайдені речі, і це круто. Сьогодні ми приїхали в цей замок, він є дуже великий. А як нам сказали, його побудували ще в середньовіччі. Тут неймовірна атмосфера, дуже приємні люди і дуже смачна їда. Вони дуже добрі і приємні, годують тут дуже сильно смачно. І цей табір, тут такі краєвиди дуже гарні, мені дуже подобається. Тут є баскетбольні площадки, футбольні, тут дуже красиво. Мені тут дуже подобається. Мені дуже подобається тут атмосфера, прийом, дуже продумана організація, смачна кухня, неймовірні краєвиди. Дякую за все. Нашим дітям зараз тяжко, так як нам, у нас нервове напруження, оскільки ситуація така. Але буквально за один день ми змогли відчути зовсім інший настрій.